Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. QR-код та готівка. Упродовж лютого не працюватимуть валідатори у хмельницьких тролейбусах. 200 гектарів нових лісів. Торік на Хмельниччині висадили понад 9 мільйонів сіянців дерев. У Кам'янець-Подільському відкрили інтеграційний простір для місцевих та внутрішньопереміщених дітей і дорослих. У Хмельницькому попрощалися з військовослужбовцем Максимом Нагорним. Служив у 53-й окремій механізованій бригаді на посаді стрілка-санітара. Загинув 23 травня 2022 року поблизу Сєвєродонецька Луганської області. Вважався безвісти зниклим. Про це Суспільному розповіла представниця Уповноваженого з питань зниклих безвісти у Хмельницькій області Наталія Дзекар. Підтвердили особу загиблого, каже, після проведення експертизи ДНК. Поховали Максима Нагорного на Алеї Слави. Хмельничанин Сергій Мороз каже, не завжди задоволений роботою валідаторів у хмельницьких тролейбусах. Багато валідаторів де в робочому стані, і дуже прикро, що ти задньої площадки на передню можеш пройтися і десь здійснити контроль. Зі слів Леоніда, у хмельницьких тролейбусах нині не вистачає універсальних валідаторів, які б приймали і платіжні картки, і електронні квитки. Коли він виїжджає, наприклад, якщо з Катьона виїжджав, було декілька разів, так що не спрацьовував. З 1 березня у хмельницьких тролейбусах запрацюють нові валідатори, каже заступник міського голови Микола Ваврищук. А з лютого до березня буде перехідний період. Валідатори у тролейбусах у цей час не працюватимуть. Компанія, яка зараз працює з електронним квитком «Герц», не перемогла в конкурсі, перемогла інша компанія, компанія «Сітікарт». Відповідно, тепер вони мають своїми силами запровадити електронний квиток в місті Хмельницькому. За словами Миколи Ваврищука, на перехід з одного до іншого оператора і на переоснащення тролейбусів валідаторами коштів з міського бюджету не братимуть. Герц ставив свої валідатори своїми силами і відповідно програми забезпечення. Так само зараз CityCard System, компанія, яка є новим переможцем і буде впроваджувати електронний квиток в Хмельницькому, це все буде робити власними силами за власний кошт, а потім після цього буде отримувати просто відсоток від валідації кожного квитка. Оплата проїзду у тролейбусах у лютому відбуватиметься через сканування QR-коду телефоном або за готівкою водія, каже Микола Ваврищук. З його слів, від готівкового розрахунку у тролейбусах поступово почнуть відмовлятися через кілька місяців. Що стосується пільгових категорій населення, то достатньо при собі мати електронний квиток пільговий і пенсійне посвідчення. Компанія CityCard буде встановлювати протягом лютого свої валідатори. Це буде відбуватися вночі, це не буде ніяк впливати на графіки руху. Нині на електронних квитках хмельничан попереднього оператора залишається понад 830 тисяч гривень, каже заступниця директора з виробництва підприємства «Електротранс» Наталя Свистун. За її слів, на балансі 16 хмельничан по понад 2 тисячі гривень. Щоб повернути залишок, власники карток повинні написати заяву. Для цього потрібно буде звернутися в один із 9 пунктів із паспортом та ІПН, тобто ідентифікаційним кодом. Для цього потрібно буде обрати варіант або на особисту банківську картку або на рахунок мобільного телефона. Нині у Хмельницькому 104 тролейбуси. 68 з них щодня виходять на маршрути на вулиці міста, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Близько 180 валідаторів за лютий місяць ми маємо замінити на нові. Теж буде стояти по два валідатори. Валідаторами можна буде розраховуватись як і банківською карткою, так і електронною карткою. Будуть брати саме ці валідатори будь-які форми оплати. І системою NFC, і чіпованою карткою. Нові валідатори у Хмельницькому, каже Микола Ваврищук, очікують днями. Квитки діючі не потрібно змінювати ні пільговикам, ні тим, хто купив. Для платних пасажирів потрібно буде зареєструватися в новому мобільному додатку, підтягнути номер своєї картки і далі користуватися тією самою карткою. Зі слів Миколи Ваврищука, до кінця року валідатори будуть не лише у тролейбусах, а й у хмельницьких автобусах та маршрутках. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Замість запланованих 8,5 мільйонів сіянців дерев у лісових господарствах Хмельниччини торік висадили понад 9 мільйонів, розповів директор Подільського офісу Василь Гончар. На цей рік запланували стільки ж. Ми план перевиконали на 700 тисяч. У 2024 році ми вже планували висадити 9
мільйонів 200 тисяч сіянців. В минулому році ми на наших розсадниках, а у нас їх 167 на території Держлісфонду, виростили 13 мільйонів 900 тисяч саджанців. З них 1 800 000 закритою кореневою системою. У нас функціонують два лісонаціонові комплекси. Це в Ізяславській філії і у Чортковській філії, які забезпечують вирощування посадкового матеріалу закритою кореневою системою. Загалом нових лісів ми створили на площі біля 200 гектарів. Це землі могли бути, які довгий час не використовувалися для сільського господарства, і вони заліснилися самі собою. І деякі площі, там, наприклад, яри, балки, які не придатні для сільського господарства, ми самі заліснювали. Керівник орнітологічного гуртка Кам'янець-Подільського еколого-натуралістичного відділу позашкільного навчально-виховного об'єднання кладе в долоні дітей пташенят-папужок. Каже, діти, які пережили жахи війни чи окупації, уникають спілкування з людьми, але охоче граються з тваринами, яких тут багато. І такий контакт їм на користь, розповідає Оксана Трояновська. Дитина прийшла сумна, а потім помітиш, дитина гладить тваринку, і в неї зразу усмішка. Діти спочатку з людьми не йдуть на контакт, вони знаходять свого улюбленця. Хтось папугу, хтось морську свинку, хтось кролика. Еколого-натуралістичний відділ, де можна погодувати віслюка чи лебедя, погладити кролика, поспостерігати за рибками, черепахами, відвідують місцеві діти і внутрішньопереміщені. І саме це було умовою агентства ООН у справах біженців у проєкті створення безпечного інтеграційного простору, розповідає регіональна координаторка благодійного фонду «Рокада» в області Тетяна Сич. Подібні інтеграційні простори ми відкриваємо в тих громадах, де є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які потребують підтримки для їхньої інтеграції в приймаючу громаду. Якщо потрібно попрацювати або поспілкуватися із психологом, будуть організовані такі заходи. Якщо людина хоче побути наодинці з природою, то також є така можливість. Якщо людина хоче поєднати зв'язок з природою та сучасними технологіями, тут завдяки обладнанню також буде така нагода. У новоствореному інтеграційному просторі перші відвідувачі кажуть, що їм найбільше сподобалося. Інтерактивна підлога і 3D-принтер саме більше. Тут мені подобається, мабуть, мікроскоп. У позашкільному закладі до цього діяли гуртки, які відвідували близько 3 000 дітей. Та інтеграційний простір, який розташовується у 3 залах, привабить сюди ще більше відвідувачів, каже директорка закладу Наталія Ілаш. Змінилося все кардинально. Обладнані і тренінгова кімната, і розвантажувальна, і ігрова, де дітки зможуть від маленького віку до старших тут займатися і отримувати і психологічну допомогу. Інтеграційний простір створювали майже 4 місяці та витратили на оснащення їх сучасною ігровою технікою 1,5 мільйона гривень, розповідає Тетяна Сич. Це проект, який підтриманий агенцією ООН у справах біженців, а Рокада є виконавчим партнером, тобто ми займалися імплементацією цього проєкту. Капітальний ремонт приміщення під інтеграційний простір зробили за кошти з міського бюджету, розповідає Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко. Сума виділених коштів з міського бюджету близько стала 200 тисяч гривень, але ми долучалися також відповідними роботами наших працівників. Із його слів, на цьому проєкті співпраця з благодійниками не завершується, про що на відкритті інтеграційного простору Михайло Посідко та Тетяна Сич підписали меморандум. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Новини спорту на Суспільному змінюють час виходу. Дивіться наші випуски щодня по буднях о 17-й годині та о 20:45. Дізнавайтеся головну спортивну інформацію разом з командою «Суспільне спорт».